Мої вітання шанувальникам футболу. Вівторок, 19:20. Як завжди, в цей час ваша улюблена програма. Сьогодні упродовж майже двох футбольних таймів будемо говорити про підсумки першої половини чемпіонату України серед команд прем'єр-ліги через призму Ужгородської Говерли. Також охарактеризуємо групові етапи Ліги чемпіонів. Спробуємо зрозуміти, у чому причина невдачі українських топ-клубів і, власне, яка їх перспектива уже у Лізі Європи. У нашій студії присутні традиційно футбольні експерти. Це Степан Селманський, головний редактор газети «Спорттайм», також Олександр Сабадош, футбольний оглядач. Добрий вечір, кажу вам. І, власне, перейти до теми основної, я пропоную вам знову все ж таки згадати про визначення кращих спортивних, футбольних функціонерів. Хто їх організовує, власне, які результати, ми поговоримо трошки згодом. Наразі відеоанонс до вашої теми. Уже традиційно в кінці року правління Міжнародної ради «Віжи 3000», світовий центр «Віжеє», Закарпатська обласна телерадіокомпанія, телеканал «ТЕСА-1», газети «Новини Закарпаття», «Закарпатська правда», «Срібна земля», «Фаст», «Карпатіга-СО» та «Спорттайм» проводять конкурс «Кращий спортсмен, футболіст Закарпаття-2013». Переможці визначатимуться у 5 номінаціях. Людина спорту Закарпаття-2013, кращий спортсмен, кращий тренер, людина футболу та кращий футболіст Закарпаття. Усі бажаючі мають змогу запропонувати кандидатури у згаданих 5 номінаціях, надіславши пропозицію на електронну пошту vizhe.e@rambler.ru або за поштовою адресою Закарпатська область, місто Берегово, вулиця Рожошкерт, 60. У кожній номінації лауреати нагороджуються призом «Віже Спорт», а два номінанти – міжнародним нагрудним знаком «Віже Вже 3000. Ваші пропозиції приймаються до 24 грудня поточного року. Набагато чисельні прохання спортивної, зрештою, глядацької і читацької аудиторії Закарпатської області. Голосування, зрештою, як і сам конкурс, продовжено. Свої пропозиції ви можете надсилати за згаданими адресами, власне, до 15 січня. Більше того, керівництво Міжнародної ради «Віжи 3000», Світового центру «Віжеє» спільно із закарпатськими мас-медіа розширили доступ до голосування. Від сьогодні ви можете заходити на сайт vizhe.org і в онлайн-режимі голосувати за своїх претендентів у різних номінаціях. Ви одразу на цьому сайті, нагадую, vizhe.org, зможете побачити, хто і скільки голосів, власне, у якій номінації набрав. Дещо для того, аби трошки завести інтригу, як то кажуть, я оголошу вам цифри у двох номінаціях. До слова, проголосувало більше 10 тисяч людей. І що стосується людини футболу і кращого футболіста. На третій позиції в номінації «Кращий футболіст» станом на сьогодні лідирує Юрій Славік. Шановне панство, це тільки за даними сайту vizhe.org. Отже, Юрій Славік – це гравець футбольного клубу «Середнє», набрав 705 голосів. На другій позиції знаходиться голкіпер Ужгородської «Говерли» Олександр Надь. В його активі 786 голосів. Ну і очолює так звану турнірну таблицю у номінації «Кращий футболіст» Андрій Сірий. Це гравець футбольного клубу «Метеор». І зауважте, набрав він 2730 голосів. Тобто ви можете уявити масштаби, які набрала акція «Кращий футболіст, кращий спортсмен 2013». Ну і тепер дещо цікавіша інформація, яка стосується людини футболу. Чому цікавіше, ви зрозумієте одразу після чисел. На третій позиції Балінт Тофт. Це президент футбольного клубу «Петрово», набрав він 20 голосів. На другій позиції президент футбольного клубу «Радванка» Юрій Мандич. В його активі 135 голосів. Ну і, власне, як гадаєте, хто очолює цю турнірну таблицю у цій номінації із кількістю голосів 2254. А очолює її наш колега Степан Селманський, який знаходиться поруч у нашій студії, з чим, власне, ми вас і вітаємо. Шановні глядачі, нагадуємо, у випадку перемоги ви зможете отримати оцей прекрасний
приз, який називається «Віжи спорт», а зрештою два номінанти отримають міжнародні нагородні знаки «Віжи 3000». Отже, пане Степане, перед тим, власне, як перейти до сюжетів наступних, до нашої теми основної, чи очікували ви на такий резонанс і на таку велику глядацьку чи то читацьку аудиторію, яка цінить, пам'ятає ваш внесок у розвиток футболу не тільки закарпатського? Якщо будемо відвертими, відверто скажу ні. Я не чекав. Я дуже вдячний всім, хто проголосував зараз. І я не знаю, які критерії користувалися, коли голосували. Ну, але я їм гарно дякую. Правда, я вважаю, що ще далеко не кінець для інших, які є номінантами. Ще цілий місяць попереду, так що... Ваші прихильники дуже впевнено спрацювали. Вони є хорошим прикладом для наслідування, зрештою, для інших претендентів, які борються в номінації людини футболу. Олександре, запитання до вас. Як вам такий випадок, що Олександр Надь, голкіпер Ужгородської Говерли, тільки другий у номінації кращий футболіст, а на першій позиції, зрештою, як і на третій, представники аматорського футболу Закарпаття? Ну, ви знаєте, перед усе я хочу сказати те, що такі конкурси дійсно дуже корисні для популяризації футболу і взагалі там також не лише футбольні номінації, так, присутні в цій нашій раді міжнародній. І я думаю, що для Олександра Надя, можливо, це несподіванка. І я думаю, що це, в принципі, показує те, що аматорський футбол на Закарпатті дуже добре розвинутий, він є дуже популярним. І насправді це приклад для того, що болівальникам закарпатським потрібно цікавитися не лише, так би мовити, Говерлою, так, але й пильно слідкувати. Болівальники пильно слідкують за аматорським обласним футболом. Отже, для шановних користувачів інтернету, нагадую, ви ще все можете змінити, якщо надішлете свої пропозиції у різних номінаціях за електронною поштою vije@rambler.ru або ж проголосуєте онлайн на сайті vije.org. Голосування відбувається прозоре, тобто ви одразу побачите, що ваш голос враховано, відповідно змінились статистичні дані, якщо голоси будуть масштабними. Ну а ми переходимо до турнірів, які відбувались у тижні, що минає, і розпочнемо із доволі престижного турніру пам'яті олімпійського чемпіона з футболу Йосипа Беце. Хто переміг, дивіться уже за мить. Асоціація міні-футболу Закарпаття та Закарпатське обласне відділення НОК проводить подібний турнір у четверте. З кожним роком кількість та рівень учасників зростає. У зимовий вихідний аматорів та професіоналів приваблює можливість пограти у спортзалі. Не останню роль відіграє і призовий фонд для переможців. Цікаві змагання, прийняло участь 16 команд. З усієї області приїхали команди і порядка 8 команд досить серйозного високого рівня, в які грають гравці, які грають і на Україну, у професійній лізі, числяться і в Говерлі Закарпатській, і в футзальній лізі, тобто досить високого рівня турнір. 16 команд було розподілено на 4 групи. Продовжували боротьбу в плей-офф по 2 найкращі команди. Поєдинки відзначились непоступливістю, а майстерні дії гравців захоплювали. Відрадно, що для учасників подібні турніри мають вагоме значення. По правді сказати, звісно, дуже хороший турнір, і хорошо, що проводяться іменно в зимнє время такі турніри для того, щоб підняти рівень. Звісно, звісно, всі сили повинні бути направлені на те, щоб молодіж була, як говориться, заінтересована і участвувала в таких турнірах, тому що, як правило, учасники цього турніру любителі. Но з іншої сторони, Закарпаття славиться своїми футбольними традиціями, тому я думаю, що іменно любителі з юних лет становятся професіоналами, і мені кажется, що це правильно і з перспективою на будущее. Традиційно грізними виглядали команди Чопської митниці, Міндоходи, Проспект 1 та Бумеранг. До цієї компанії додався і колектив готелю Ужгород. У півфіналі квартет із цих суперників і визначив переможця. У першій півфінальній зустрічі Чопська команда взяла гору над Ужгородом 5-2. А Проспект та Бумеранг в основний час переможця не виявили. У гру вступила лотерея. Фартовішими стали футзалісти Проспекта. Фінал видався теж непередбачуваним. Зрештою, 2-2 в основний час. А в серії пенальті майстернішими знову стали представники Проспекта.
наступному році відбудеться перший ювілейний і вже п'ятий традиційний турнір пам'яті олімпійського чемпіона Йосипа Баци. Пане Степане, ви були на цих змаганнях. Чи в правильному напрямку ми рухаємось, чи в правильному напрямку пропагуємо здоровий спосіб життя і, відповідно, пам'ятаємо олімпійських чемпіонів? Та ви знаєте, дуже приємно, що згадали цю людину. По-перше, ну, якщо ми скажемо для наших вболівальників, можливо, хтось із молодих зараз і не знає, що все-таки перший олімпійський чемпіон на Закарпатті Йосип Беца. Це людина, яка виросла в Мукачеві, почала грати з вуличного футболу, потім на перший з міста, далі пішли армійські команди Львова, Станіслава, то теперішній Івано-Франківськ, потім ЦСКА Москва, тоді вона називалася трішки по-іншому, ЦДРК. І цей, і ви знаєте, в 55-му році от Йосип Беца, він вперше одягнув футболку збірної Радянського Союзу. І дебютував він саме проти команди Франції. Це такі цікаві дані, що це був перший закарпатець, який виступав у збірні Радянського Союзу. І потім в 56-му він попав як гравець збірної на Олімпійські ігри у Мельбурні, австрійському Мельбурні, збірна Союзу виграла олімпійські золоті медалі, і Йосип Беца був серед тих, кому було вручено. І ви знаєте, потім 57-му важка травма, він змушений був футбол полишити в розсвіті сил, скажімо так. А далі пішла в нього тренерська стезя. І на ній він теж досяг дуже багато. Команда СКА Ростов під його керівництвом стала срібним призером в 66-му році у чемпіонаті Радянського Союзу. Це був дуже великий успіх. Потім він тренував команду Арарат Єреван. Там таке було до нього відношення, що його просто писали вже не Беца, а всюди писали Бецоян. Наскільки його поважали у Арменії. І саме Арарат, яка потім стала чемпіоном, підніматися стала із низів, із аутсайдерів, саме при Йосипі Беці. І турнір, який от вже четвертий відбувся, дуже приємно, що дуже багато команд захотіло прийняти участь із практично всієї області. Просто на превеликий жаль, десь щось не так спрацювали, тому що жеребкування це провели заздалегідь майже за цілий тиждень до цього. І команди, які вже хотіли потім приймати участь напередодні, їх просто не прийняли, бо вже було жеребкування було проведено, було 16 команд. Ну, рівень, я вам скажу, був дуже високий, дуже сильні команди зібрані проспектом. Ну, я вам скажу, четверте місце зайняла команда «Бумеранг». Так, де грали такі відомі футболісти, як Олександр Надь, Владислав Микуляк, яких захищають кольори Говерли, вони навіть в трійку не могли пробитися. Говоримо про рівень. Дуже сильна команда міндоходів, дуже сильна, там яку очолює Петро Решко. Петро Решко – це думлива людина, яка вміє працювати, зібрала хорошу команду, ну, виграла проспект по пенальті. Ну, знаєте, це вже лотерея. Про команду головного управління міндоходів у Закарпатській області через призму футболу ми сьогодні ще поговоримо, тому що підопічні Петра Решка все ж вибороли золото, але в іншому турнірі, про це згодом. Ну, власне, шановні глядачі, уже незабаром своє професійне свято відзначать міліціонери. Саме з цього приводу у спорткомплексі «Юність» відбувся турнір з міні-футболу. Хто переміг, уже за мить. З нагоди професійного свята Дня працівників міліції у спорткомплексі «Юність» відбулась першість у МВС України в Закарпатській області з міні-футболу. Змагання проходять у два етапи. До фінальної частини вийшли восьмеро кращих. У півфінальних матчах силами мірялись відповідно футболісти Рахівського і Тячівського районів та Ужгородський міський відділ із Перечинським райвідділом. У першому поєдинку рахівчани обіграли своїх візаві сусідів із рахунком 3-1. У другій зустрічі ужгородці здолали перечинців 2-1. Останні поступили з тячівцям і в матчі за третє місце. Рахунок зустрічі 2-3. А далі фінал. За звання чемпіона боролись футболісти Ужгородського міськвідділу та Рахівського райвідділу. Володаря золотих нагород було важко визначити до останньої хвилини, хоча правоохоронці з обласного центру впевнено вели в рахунку упродовж усієї зустрічі. Фінальний свисток арбітра зафіксував перемогу ужгородців з рахунком 3-2. За четверте місце футбольний м'яч отримали перечинці. Бронза в активі тячівських міліціонерів. Срібні нагороди вручили рахівчанам, а золоті – кубок за перемогу та комплект футбольної форми – зберегли прописку в обласному центрі. Ми підтримуємо цю форму спортивної підготовки наших працівників міліції, оскільки вона
допомагає виконувати свої професійні завдання, і фізична підготовка, і спортивна майстерність. У цьому, як правило, підтверджує, що працівники міліції справляються зі своєю роботою. Самі змагання проводилися в два етапи. Перший етап виявив 8 команд, які перемогли, інші. І сьогодні у нас ми маємо переможців. Це Ужгород місто, Рахів, Тячів, які зайняли перші призові місця. Ну і дуже приємно привітати перечинську команду, яка все-таки зуміла переграти такі футбольні команди, як Мукачево, Іршава, Свалява, які завжди у нас займали призові місця. А сьогодні Перечин зайняв призове четверте місце, з чим ми їх вітаємо. Надіємося, що в дальнішому вони також зможуть і в першу тройку переміститись. Була складна боротьба, команди підібралися сильні. 8 учасників, які перед тим вибороли групові турніри по області серед команд МВС. Тому і груповий турнір теж був складний у нас. Ну, наша команда була більш збалансована, більш тактично грамотно зіграла. Я думаю, що перемагає сильніший. Тому, я думаю, ми заслужено перемогли і зайняли перше місце. Працівники ОМВС України в Закарпатській області своїм прикладом показують, що люблять футбол і вміють у нього грати. Безперечно, наскільки заслуженою була перемога саме Ужгородського міськвідділу міліції? Ну, знаєте, взагалі сам турнір був дуже чудово організований, дуже високий рівень, і рівень футболу був дуже хороший. У працівників міліції з'явилися люди, які вміють грати футбол. Тобто, які грали футбол, вони запрошені зараз на роботу в це. І, знаєте, я не буду говорити там за... Тобто, у міліцію запрошують, якщо ти вмієш грати футбол. Футболістів багато куди запрошують, це розумні люди. Ви розумієте? І це. І я вам хочу сказати, що це було не просто протистояння, допустим, міста Ужгорода, міськвідділу і Рахівського району. В першу чергу це було протистояння двох футболістів, там були два лідери. В Ужгороді був Богдан Степанов, а там був Валерій Цуперяк. Це гравці, які пограли на область, які добре відомі, і які справді відіграли, ну скажу вам, Ужгород вигравав 4-1 по ходу матчів. 4-1. І Рахів знайшов собі сили 4-2, 4-3. І вже, знаєте, там були такі гойдалки, вже потім от-от-от-от-от. Але Ужгород витримав. Ну, якби ці грали до забитого при рахунку 4-3, то була б серія 11-метрова. Пенальті, так. Да. Але в цілому дуже класний був турнір, дуже хороший, кажу. І певно було дивитися, рівень гри був хороший. Не менш цікавий і напружений турнір відбувся сьогодні у спорткомплексі «Юність». Турнір зміни футболу серед колективів фізкультурно-спортивного товариства «Динамо». От хто переміг у цьому турнірі? Я думаю, ви вже зрозуміли. Відеосюжет далі у програмі. Фізкультурно-спортивне товариство «Динамо» підбиває підсумки. Уже традиційно турніром зміни футболу. Цьогоріч у змаганнях взяли участь 9 команд. До честі працівників Закарпатської обласної прокуратури вперше за останнє десятиліття силами у турнірі помірялись і вони. Хоча до фінальної частини усе ж вийти не зуміли. Команди змагались у трьох підгрупах. До наступного етапу виходили переможці плюс команда, яка посіла другу сходинку з кращою різницею забитих і пропущених голів. Отже, першу півфінальну пару склали працівники УСБУ та Державної фінансової служби. Останні поступились з рахунком 0-4. У другому півфіналі змагались команда головного управління міндоходів і зборів та футболісти Ужгородського прикордонного загону. Напрочуд принциповий двобій. Підопічних Петра Решка без сумніву вважали фаворитами. Вони ж бо перші і відкрили рахунок. Щоправда, прикордонники зуміли відігратись і за хвилину до фінального свистка на табло горіли 2-2. Арбітр призначив штрафний у ворота чопських гравців. Суперники його реалізували 3-2. У матчі за 3-4 місця команда Державної фінансової інспекції без особливих труднощів обіграла прикордонників із рахунком 3-1. Фінальний матч звів працівників головного управління міндоходів і зборів та УСБУ. Матч проходив за попереднім сценарієм. Рахунок той же 3-1. Команда Петра Решка – чемпіон турніру. З рук очільника головного управління Міністерства доходів і зборів Василя Іванчо переможці отримали золоті нагороди і красень кубок. Звичайно, я задоволений сьогоднішнім
і результатом, десь ігрою, яку я бачив вже у фіналі. Повертаючись до суботи, про яку ви сказали, знов той же жребій, знов ті же пенальті післяматчеві і знову, як кажуть, лотерея. І ну, якщо ще трішки два слова про ту гру, то це ну, трішки нас підвела самовпевненість. Ми і тоді на цьому турнірі, можу казати, я його бачив набагато більше. Достойно виглядали, але ну, так склалася ситуація. Взагалі, хочу підмітити те, що я казав на нагородженні, рівень, як на мою думку, досить сильно піднявся, рівень команд, і всі команди сьогодні були достойні перемоги. Ну, перш за все, цим турніром ми підсумкували це. На протязі року ми провели більше 10 різного виду спортивних змагань. А конкретно про турнір з мініфутболу, з року в рік майстерність команд росте. Накал боротьби не передбачений був, розумієте? І навіть те, що зустрілися вперше на нашому турнірі, третє місце посіла команда Державної фінансової інспекції. Прикро, МНС програв, у МВС також команда програла, а у фіналі зустрілися досить достойні такі команди, як УСБУ і головне управління державних митних зборів і доходів. Приємно, турнір удався. Власне, дещо цікавого із життя Йосипа Беца, його біографічні дані. Детальніше про турніри, які ви мали нагоду побачити у прямому ефірі програми «Час футболу». І ще багато-багато чого цікавого ви зможете прочитати у газеті «Спорттайм». Ну, а, власне, ми переходимо до теми основної. Упродовж години будемо говорити з нашими футбольними експертами Олександром Сабадушем та Степаном Солменським про першу половину чемпіонату України за участю Ужгородської «Говерли», Лігу Європи та, власне, Лігу Чемпіонів, де, на жаль, українські топ-клуби завершили участь. Телефон у студії незмінний 61-61-91. Свої коментарі або ж запитання ви зможете поставити за саме цим номером. Ну і розпочинаємо саме з Ліги Чемпіонів, як я зауважив, завершились групові раунди. На жаль, харківський металіст не мав шансу поборотися у цьому престижному турнірі. Шахтар Донецьк не зумів пройти до наступного етапу. В чому, власне, на вашу думку, причина невдачі? Скажімо так, тому що як донецький Шахтар, ну про харківський металіст, з ним усе зрозуміло, але донецький Шахтар все ж таки мав доволі реальні шанси. Абсолютно з вами погоджуюся, Віталій, тому що Шахтар дійсно останні роки набрав такого оберту, скажімо, що ця команда повинна в будь-якому випадку виходити з групи Ліги Чемпіонів, не дивлячись на суперників. І я думаю, що Байер Леверкузен – це не та команда, яка повинна зупиняти Шахтар. Більше того, скажу, що сьогоднішній Манчестер Юнайтед – це не та команда, яка повинна зупиняти Шахтар. Але з іншої сторони, якщо так подивитися на ситуацію з боку, то результат є закономірним, тому що Шахтар не відходить від своєї стратегії клубної, яка сформувалася останні 2-3 роки. Шахтар набирає молодих бразильців, так би мовити, які дозрівають в європейському футболі і яких невдовзі продають за хороші гроші в більш сильніші чемпіонати. З однієї сторони, ця стратегія вона є доброю, тому що Шахтар не є золотою кліткою, так як раніше вважалося, ще років 5-10 назад. Пам'ятаємо, як бразильці тікали з Донецька, так, Матузалем, Елано і так далі, не хотіли бразильські зірки грати в Донецьку. Сьогодні Шахтар показує молодим зіркам, наприклад, таким як Бернард, це майбутнє бразильського футболу, хлопчині 19 років, за нього заплачені дуже серйозні гроші. Вони йому показують, що приїжджаючи в Шахтар, наприклад, Фернандіньо, Мхітаріана, можна добитися величезних успіхів, акліматизуватися в українському футболі, вибачте, не в українському, звичайно, а в європейському футболі, і невдовзі поповнити лави сильних клубів, таких як Манчестер Сіті, Манчестер Юнайтед, Барселона і так далі. Це одна сторона медалі. Але з іншої сторони медалі, власне, клубу не приховує амбітні плани про те, що Шахтар колись повинен вигравати Лігу Чемпіонів. Ну, добре, але з такими підходами навряд чи вдасться Шахтарю виграти Лігу Чемпіонів, тому що, щоб вигравати в Лізі Чемпіонів, потрібний серйозніший склад, потрібні, мабуть, і серйозніші інвестиції. Так Шахтар заробив дуже серйозно влітку
продавши Фернандіньо Мхітаріана. Однак, пам'ятаємо, раніше продали Чигиринського, так, який, на жаль, зараз через травми ніяк не може війти в Вільяна, Вільяна, футбольний ритм. І такий підход не принесе того результату, який чекає власник команди. Я думаю, що для Шахтаря не є трагедією те, що команда не потрапила в плей-офф Ліги Чемпіонів. Я думаю, що і керівництво команди, і Мірча Луческо розглядає цей сезон як перехідний. Тому що прийшло дуже багато нових футболістів. Я вже назвав Бернарда. Далі пригадаємо про такого футболіста, як Фред. Пригадаємо про такого футболіста, як Фернандо. Це опорний півзахисник, який взагалі поки що, ну, будемо говорити відверто, провалює сезон Шахтарі. Він не є основним, навіть програє конкуренції українському футболісту Степаненку. І розумієте, я думаю, що поки що все в порядку для Шахтаря, однак у мене є величезні сумніви на рахунок того, що Луческу хватить, чи вистачить йому енергії, а головне здоров'я, побудувати той Шахтар, який ми бачили минулого року. Тобто той Шахтар, який реально називали одним з тіньових претендентів на перемогу в Лізі Чемпіонів. Ще, власне, один топ-клуб українського футболу, харківський металіст, який очолює хороший товариш Степана Солменського, Марон Маркевич, не зумів взяти участь у Лізі Чемпіонів. Все ж таки, про нас справа невдячна, але не в цьому випадку. Ваша думка, куди б, до якого етапу харківський металіст зі своїм складом, зі своєю тактичною схемою гри міг би дойти? Ви знаєте, скоріше за все, що металіст міг непогано виступити у Лізі Чемпіонів, міг. Там є гарний склад, є малюнок гри, є свої тактичні схеми, які вони втілюють в життя. І я вважаю, що скоріше за все оце, що трапилося з металістом по ходу Ліги Чемпіонів, коли там вмішалися за п'ятирічну давнину, команду зняли із виступів у Лізі Чемпіонів. І це саме видно боляче і вдарило по команді, яка втратила зацікавленість до самого чемпіонату України. Це, скоріше всього, відіграло головну роль, тому що гравці вже налаштувалися на оцей турнір Ліга Чемпіонів. Ми скажемо так, для українських клубів Ліга Чемпіонів, навіть Ліга Європи – це великий базар, де себе можна запропонувати і де ціна виростає. Тому що, ну, рівень футболу там дійсно великий, ми бачимо ці окремі матчі, де топ-клуби виступають, там футбол, ну, скажімо, ну, просто фантастичний. Можна його дивитися і дивитися без зупинки, день і ніч. І попри те, що як Донецький Шахтар, так і Харківський Металіст не зіграють у наступному етапі, тобто у плей-офф Ліги Чемпіонів, у будь-якому випадку ми всі будемо стежити і вболівати за ту чи іншу команду. Скажіть, будь ласка, шановні експерти, хто, на вашу думку, у цьому сезоні усе ж завоює красний кубок? Важко прогнозувати щось, тому що минулого року, ну, хто очікував, що буде німецький фінал? Так говорилося, що Баварія дійсно потужна команда під керівництвом досвідченого тренера Хенкеса, який пішов вже на пенсію, так? І, ну, але не очікували бачити в фіналі Борусію Дортмунд, дуже симпатичну команду, однак з певними проблемами, передусім в захисті, однак цим своїм напором, бажанням, якоюсь такою юнацьким бажанням, оцим тренерським, це тренерська команда Борусія Дортмунд, Клопа, вона дійсно, в неї влюбилася вся Європа футбольна, цю команду. Я думаю, що цього сезону можна очікувати будь-якого переможця, починаючи від Баварії, звичайно, це головний фаворит. Барселона, звичайно, нова команда, тому що зараз у Барселоні проходить період такої реформації, можна сказати, тому що прийшов новий тренер, який не пов'язаний філософією із грою Барселони, так? І зараз Барселона змінюється, це вже не та команда, яка розгромила суперників в чемпіонаті Іспанії по 5-0, по 6-0, по 8-0. Зараз Барселона грає досить прагматично, виграє 2-3 гола, та і плюс будемо відверто говорити про те, що головні футболісти, зірки Барселони починають старіти. Мова про Хаві, Ніесту, Месі почав травмуватися частіше. Звичайно, фаворит Манчестер Сіті особисто для мене. От він довів в груповому раунді, гравши з Баварією в одній групі. Манчестер Сіті переміг на виїзді в Мюнхені. Звичайно, тіньовий фаворит я би назвав Парі Сен-Жермен.
команда, яка володіє також, скажімо так, необмеженими фінансовими ресурсами і має в такому в своєму складі такого футболіста, як Златан Ібрагімович, який може зробити гол буквально з нічого, також фаворит. Фаворит – Реал Мадрид. Я думаю, що якщо Реал не виграє в цьому сезоні ані Лігу чемпіонів, ані чемпіонат Іспанії, що може статися, новому тренеру Анчелоті це не пробачить, і він швидко піде з керма команди. Звичайно, фаворит Челсі, Моуріньо. Команди Моуріньо – це завжди фаворити. От бачимо, що цього року дійсно дуже багато команд, які реально претендують на звання переможця. Можливо, і Манчестер Юнайтед якісь, скажімо, подарунки. Ну, подарунки, хіба що подарунки долі, тому що Манчестер Юнайтед може махнути рукою, будемо так говорити, на чемпіонаті Англії, який він провалює на даний момент. Манчестер Юнайтед на 9-му місці в чемпіонаті Англії, і перед командою тренер поставить завдання виграти, скажімо, Лігу чемпіонів. Звичайно, це малоймовірно, я в цей варіант не вірю, але Манчестер Юнайтед – це ж ім'я, так? Тобто бачимо, що нас чекає дуже цікаво. Футбольна весна. Успішного перегляду всім глядачам Ліги чемпіонів. Я хотів би зробити таке порівняння. Мені Ліга чемпіонів цьогорічна нагадує чемпіонат Закарпатської області з футболу. Тобто дуже високий рівень і багато команд претендують на звання краще. Все ж таки, жарти жартами, але, пане Степане, попри те, що справді дуже багато є команд, яких називаємо фаворитами, хто вам найбільше імпонує і хто все ж таки складе найбільшу конкуренцію всім грандам, яких уже назвав Олександр? Ну, знаєте, ми бачимо футбол на зеленому полі, але дуже багато є чинників, які є за межами футбольного поля. Ви про арбітраж хочете говорити? В даному випадку ні. Ви знаєте, колись давно, для того, щоб гравці мали можливість, мали хорошу витривалість і багато рухалися по полю, приміняли такий народний метод, такий народний напиток – відвар вівса. Відварили овес, і цей відвар гравці пили ранком і в обід перед грою, там по стакану. І це вважалося, ну не вважалося, а це було доведено, що це дає можливість організму людини збільшити працездатність на полі, розумієте? У свій час, для чого я веду, Віталій, у свій час фармакологія ГДР, вона була найкращою у світі, і жодна топінг лабораторія не могла знайти. І все ж до чого ви ведете? Я веду до того, що мене ніхто не переконає, що німецькі команди, в них дуже гарно налажена фармакологія. І ми бачимо це по об'єму роботи, виконують німці, і мені здається, що навряд чи хтось може і в цьому році перемогти німців. Дозволю собі додати, що все-таки таку ремарку невеличку, все-таки фармакологія ГДР будувалася не на вівсі, повірте мені. Так я знаю, але я просто навів порівняння, що тоді було так, а зараз воно пішло далеко але вперед. Але в цілому це вірно. Я більш ніж переконаний, що всі ми побачимо видовищний футбол у Лізі чемпіонів, не менш видовищним він буде і в Лізі Європи, де тільки один український клуб зазнав фіаско. Згадаємо Донецький Металург, як називають в Закарпатті їх суперника Кукіші, та? Яким вони поступилися. Але натомість Донецький Шахтар, це не дуже великий плюс, але це факт, приєднався до трійки команд, які боротимуться в Лізі Європи. Отже, як розцінюєте їх шанси після жереба? Я думаю, що далеко не найкращий він був саме для українських команд прем'єр-ліги. Ви знаєте, Віталій, перш за все хочу сказати, що на превеликий жаль, порівнюючи з Лігою чемпіонів, якщо так говорити глобально, Ліга Європи поступається в Лізі чемпіонів і в видовищності, і в популярності, і в звичайних грошах. Це зовсім інші заробітки для команд. Це зовсім інші ринки, і тому я думаю, що однозначно УЄФА з цим турніром щось потрібно робити, потрібно його реформувати. Я думаю, що такі реформи через 2-3 роки обов'язково стануться. Так, пам'ятаємо, що Металург вилетів, на жаль, ганебно від албанців.
І після цього команда, яка і так не дуже багато мала прихильників серед українських вболівальників, зараз втратила і тих. Так, втратила і тих. Але прийшов новий там тренер. Ну, це зовсім ми трохи пізніше поговоримо. Так, команда зараз уже в принципі симпатичну гру показує в чемпіонаті України. Що стосується інших наших команд, ну почнемо з приємного. Так, Чорноморець — це головна сенсація турніру, і ну не лише турніру, тому що є той же самий болгарський Лудогорець, який зайняв перше місце в цій групі несподівано. І звичайно, за Чорноморець болівала вся Україна, на відміну від київського Динамо, на відміну від Дніпропетровського Дніпра. І дійсно це величезна несподіванка, і дуже приємно, що тренер Західної України Роман Герорчук так побудував таку команду, дійсно тренерську команду. Це справді команда, яка не має в своєму розпорядженні там зірок екстракласу, футболістів екстракласу, таких як Динамо чи навіть Дніпро. Зрештою, такого бюджету немає, як звичайно, подібні клуби. Так. І показавши, перш за все, волю до перемоги, протягом групового етапу Чорноморцю дуже не фартило. І пам'ятаємо, домашній матч з тим же ПСВ, програний 0-2, і матч з болгарами. Чорноморцю дуже не фартило. І в кінці, в шостому турі, доля посміхнулася команді, і команда вирвала перемогу Голландії. Ну, слава Богу, те, що голландці зараз, насправді, ПСВ також в величезній кризі. Голландський кіт знаходиться на 11-му місці в чемпіонаті Голландії. Це просто катастрофа для такої команди, як ПСВ. І зараз команда програла ще й Чорноморцю і вилетіла з Єврокубків. Далі йшло Дніпро. Так? Дніпро також нас порадувало. В принципі, ми вже звикли, на щастя, на те, що Дніпро впевнено проходить групові раунди. Пам'ятаємо, і минулого року Дніпро з Наполі пройшов далі. Цього разу знову таки італійська команда Фіорентина. Так, двічі поступилися, однак Дніпро показав, що команда має свій якийсь рівень, нижче якого ніколи не опускається. І Європа вчергове переконалася, що в Україні дійсно є гравець світового рівня. Я зараз говорю про Євгена Коноплянку, який зіграв чудово не лише за збірну у першому матчі, так болючою для нас тема, так, але і в груповому раунді Ліги Європи забив чудовий гол. Пам'ятаємо, в шостому турі Фіорентині, який названий Флоренції, названий кращим голом Євротура взагалі, от Євротижня. А що стосується Динамо, то на превеликий жаль, тут більше розчарування, ніж якоїсь радості. Ну, давайте говорити відверто, Динамо таку групу просто повинно було не помічати. Група Динамо дійсно була посередня команди Генк. Ну, я не думаю, що це команда, яка повинна обігрувати двічі київське Динамо. І вболівальники, якщо вже трохи також забіжимо наперед, в понеділок стало відомо, що Олег Блохін продовжує працювати з київським Динамо. І я думаю, більшості вболівальників, так, як топ-клубу, так і українського чемпіонату, це інформація не сподобалася. Так, величезне розчарування. Порадувала, це точно. Я можу від себе лише додати, ну, як на мою думку, Динамо пройшло лише за рахунок індивідуальних якостей окремих футболістів. Тобто це Ярмоленко, Ленц, Гусєв, Хачеріді, Шовковський чи Коваль по черзі стояли. Велозо, ну, маючи в своєму розпорядженні таких футболістів, звичайно, вони повинні обігрувати безкомандної гри таку команду, як Тун, допустимо, швейцарський Тун, або як віденський Рапід. Тому командної гри не видно. Що далі буде? Побачимо. Ну і Шахтар, ви в мене ще про жереб, так питали, я трохи відійшов наперед. Про жереб. Я думаю, що жереб цілком робочий, не треба робити трагедії, тому що нашим командам потрапили зараз ті команди, які також перебувають в кризі. Наприклад, Валенсія і Тоттенхем вчора звільнили також своїх тренерів. Ось така от інформація. Оце після жеребу, зрозуміло, так, коли можливо, випали українські після клуби. Після жеребу, так. Я нагадаю нашим глядачам, що Дніпро зіграє з англійським Тоттенхемом, який потратив уйму купу грошей в міжсезоні, але не показує тієї гри, на яку очікують керівництво. Шахтар зіграє із дуже, як на мене, незручним суперником. Так, безумовно, Шахтар фаворит у протистоянні з Пилзенською Вікторією. Однак це дуже цікава команда, на яку варто звертати увагу, перш за все, українським грандам, тому ж Шахтарю, на гравців якої потрібно звертати, тому що команда, не володіючи солідним бюджетом, дуже
дуже непогано грає в Європі і обіграла, випередав в груповому раунді Ліги чемпіонів московський ЦСКА. Динамо зіграє з Валенсією. Валенсія вчора звільнила головного тренера. Валенсія, на жаль, має величезні фінансові проблеми. Це дуже популярна команда не лише в Іспанії, а й в Україні, в Росії, в всьому світі. І я думаю, що Динамо цілком до снаги пройти Валенсію. Що стосується Чорноморця, то будемо говорити відверто, Чорноморець вже і так пригнув вище голови. І граючи Чорноморцю потрапив Ліон, суперником Чорноморця буде. Ліон також в фінансовій кризі, як Валенсія. Ліон знаходиться на 11-му місці в чемпіонаті Франції, що не є нормальним. Ще 5 років тому назад Ліон, якщо я не помиляюсь, виграв 7 чемпіонських титулів поспіль в чемпіонаті Франції. Це була команда, стабільний учасник чвертьфіналу, півфіналу Ліги чемпіонів. Але часи міняються, приходять нові команди зараз Франції, нові герої. Так з'явилися гроші в Монако, в ПСЖ, в Ліля і так далі. Ліон трохи здав позиції. Я думаю, що якщо Чорноморець пройде Ліон, то це буде несподіванкою, серйозно несподіванкою. Зрештою, маємо 4 клуби у Лізі Європи. Переважна більшість вболівальників, звісно, віддають перевагу саме донецькому Шахтарю. Найменше сподіваються на одеський Чорноморець, хоча, як ви вже зауважили, можемо чекати дива від цієї команди. Симпатично виглядає Дніпропетровський Дніпро, а от, напевно, пане Степане, у Динамо будуть проблеми. Я думаю, Віталій, що симпатичні футболісти в Дніпрі, розумієте, що я маю на увазі. Якщо підійти більш серйозно до цього, то скажу вам, що найбільша проблема сьогодні українських клубів сьогодні, це то, що ми пішли на, читайте, цілий грудень місяць ми не граємо, січень ми тільки починаємо. Потрібно проводити подібні турніри, як зміни футболу, правоохоронці. І тільки в середині, от після 20 лютого, відбудуться всі матчі. Це проблема. У нас чемпіонат стартує 1 березня. Якби оці команди нам попалися, скажімо так, у вересні місяці, я би сказав, що шансів у них було б не так багато. Небагато, тому що вони тільки розпочинають. Зараз вони всі набрали хід, у них перерви нема, вони грають, вони будуть в хорошій формі, буде дуже складно. Що стосується Київського Динамо, повернемося. Шахтарю з Валенцією було б грати набагато легше, як Київському Динамо. Це однозначно. Це по стилю гри вони підходять під Шахтар і саме іспанські клуби. Вони приблизно один і той же футбол грають і показують. Мені здається, що Київському Динамо було б навіть складно грати з Пельзинською Вікторією. Київському Динамо складно грати з усіма, ми це бачили на прикладі Генка. Тобто все залежить від настрою футболістів. То проблема Київського Динамо вже всім зрозуміла, всі вже це бачили. Ми вже не один раз говорили тут за нашим круглим столом про те, що є проблема, у Київського Динамо нема командної гри. Це проблема номер один. Блохін це зробити не може, йому це просто не дано як тренеру. Це проблема. Він набрав, якщо пам'ятаєте, Олександре, ви будете знати, років 5-6-7 тому це був Реал, де були зібрані всі зірки. А команда навіть ледве потрапляла у призери чемпіонату Іспанії. Галактикос називається. Зрештою, ви так говорили і про збірну Франції, так, яку першому, вже ніби збірна України обійшла. В першому матчі. І ми були праві тоді. Ну, там вже інше питання по другому матчу. Що стосується інших наших клубів, в тому числі, в першу чергу, Чорноморця, повністю з Олександром згідний, тому що є клас. Є клас команди, розумієте, який є планка. От, якщо може людина стрибнути 2 метри, то 2-1, 2-0-1 йому дуже важко, але практично він в житті більше його це зробити не може. Чорноморець стрибнув вище голови. Він оцю планку зараз взяв. Ліон, який би він не був, поганий чи хороший, ну, вони завжди зберуться на ту одну гру. І Чорноморцю буде дуже важко. Я не знаю, зможе укріпитися Чорноморець чи когось там підтягнути. Як у них там ситуація, складно сказати. Ну, з цією командою, яка є сьогодні, команда не здатна пройти далі. Це моя думка. Скоріше за все, 3 команди в нас шанси мають, це однозначно. Якщо, Олександре, ви зауважували, що, звісно, Донецький Шахтар має амбітні плани щодо Ліги Чемпіонів, звісно, не у поточному сезоні, то, можливо, все ж таки підопічним Мірча Луческу вдасться повторити цей подвиг і виграти у цьому сезоні Лігу Європи, тому що, не дотягуючи до Ліги Чемпіонів, позаяк також ваша репліка, доволі колосальна різниця рівня між Лігою Чемпіонів і Лігою Європи, все ж таки, можливо, це наш рівень.
Ну, ви знаєте, можливо, і наш рівень, так, я з вами погоджуюся. І вчора Сергій Палкін, генеральний директор Донецького Шахтаря, офіційно заявив, що перед Шахтарем стоять лише найвищі завдання – перемагати в цьому турнірі. Перед командою буде поставлено таке завдання на тренувальних зборах. Я думаю, що в цьому сезоні Шахтарю буде цілком до снаги дійти так. Ну, звичайно, буде багато що залежати від жеребкування. Але Шахтар може цілком реально дійти до фіналу турніру. Ну, але пам'ятаємо, що цього сезону Ліга Європи доволі має потужний склад. Це і та ж сама португальська Бенфіка, яка грала минулого року у фіналі. Португальці дуже серйозно ставляться до цього турніру, бо ви розумієте, є нації, які не серйозно сприймають цей турнір. Наприклад, італійці, наприклад, німці ще серйозно. Ті ж англійці. Французи, так, англійці, вони як? Вони виставляють дурі склади, в основному гранди англійські. Але там такі дурі склади, що вони практично рівноцінні першим. І розумієте, англійців просто в крові перемагати завжди. А італійці так трохи ставляться до цього турніру. Французи не надто серйозно, до речі, в цьому і шанс чорноморця турніру. І більше того, Франція і Італія зараз за це платить тим, що вони дуже мають низькі коефіцієнти в загальній таблиці коефіцієнтів, і Росія, яка набирає в таких турнірах обертів, як Ліга Європи, поступово починає доганяти, в тому числі не лише Росія, і Україна. Починає доганяти цих європейських футбольних грандів. Я згадав Бенфіку, звичайно, Ювентус, мабуть, це головний фаворит турніру, незважаючи на те, що, як я вже сказав, італійці не надто серйозно сприймають, але Ювентус, це настільки потужна команда, це головна сенсація, що Ювентус вилетів з Ліги Чемпіонів, програвши в дводенному матчі турецькому Галатасараю. Пам'ятаємо, сніг в шостому турі був, однак Ювентус до того втратив, програв свою путівку, зігравши ніч в Данії, і так далі. Я думаю, що мають шанси цілком реальні ця ж Валенція, якщо прийде новий тренер, тому що склад команди дійсно серйозний. Тобто важкий турнір буде в будь-якому випадку. Однак Шахтар є Шахтар. Якщо розіграються бразильці, якщо надійніше буде виглядати захист, український захист, то якщо Шахтар вирішить свої завдання в чемпіонаті України швидко, то я думаю, що є реальний шанс те, що Шахтар може поборотися за Європу. Якщо Шахтар, це ж здивував українського глядача, вигравши Лігу Європи, то чи не зможе це зробити ще один український клуб? Будемо відвертими, на другій позиції за рейтингом серед чотирьох українських команд це аж ніяк не київське «Динамо», а саме Дніпропетровський «Дніпро». Ну, ви знаєте, Дніпро, я все-таки вважаю, що перед Дніпром будуть ставитися завдання краще зіграти в чемпіонаті України, щоб потрапити на наступний сезон в лігочемпіонівську зону. І я думаю, що Дніпро навіть програє Тоттенхему. Тому що насправді Тоттенхем – це сильна команда, і там був сильний тренер Андре Вілаш-Бош, якого звільнили, який незрозумілим причинам не зміг притертися до цієї команди. До старту чемпіонату англійської прем'єр-ліги Тоттенхем ходив в реальних претендентах на чемпіонство в АПЛ. І я думаю, що Дніпро не до снаги буде пройти Тоттенхем. Я би хотів тільки додати, що стосується Донецького Шахтаря. Це в першу чергу, що це не той Донецький Шахтар, який виступав в сезоні 11-12, 12-13. Ця команда могла ставити завдання вигравати Лігу Європи спокійно. З цим складом, я думаю, що ця команда зможе заграти, якщо не помилилися в селекційній роботі в цих людях, люди адаптуються, притруться, ця команда зможе заграти наприкінці 2014 року. Тобто наступного року вони вийдуть на якийсь пік форми, якщо все буде гаразд, все буде добре, Луческу знайде з ними спільну мову. От ця команда тоді десь може вистрілити вже. А взагалі пік, я вважаю, її це 15-й рік. Що стосується... Якщо ми не будемо продавати перспективних талановитих гравців. Що стосується Дніпра, то їм буде, по-перше, дуже складно грати з Тоттенхемом, тому що Тоттенхем все-таки сповідає більш англійський футбол. Боротьба наверху, багато боротьби по всьому полю, а це якраз Дніпро не так любить. Вони люблять, їм краще грати з технічними, от вони грали з італійськими командами чи іспанськими, це їм краще вдається, а з англійськими їм буде складно справді. І в них немає тих виконавців, тих класних виконавців, які можуть самотужки вирішувати долю матчів.
От чомусь складається в мене таке враження, знову ж таки, це моя суб'єктивна думка, що фінальна пара складатиметься із команд саме Ювентуса і Донецького Шахтаря, якщо нам посміхнеться жереб. Все ж таки, ваша думка, хто переможе у цьогорічній Лізі Європи? Ну, в Лізі Європи набагато складніше сказати, тому що тут є багато факторів, які, крім самого чисто спортивного, можуть впливати на... Якщо складніше, ніж у Лізі Чемпіонів, складніше, де Олександр усіх перерахував, тоді в Лізі Європи просто нереально. Набагато складніше. Тут може виставити будь-яка команда, будь-яку мить. Тут складніше передбачити. Все-таки у Лізі Чемпіонів там є свої традиції, є клуби, які вже з року в рік вони дотримуються. Тут, кажу, може виставити будь-яка команда. І це ми бачили не один раз, що в Лізі Європи завжди переможці досить непередбачені. Абсолютно погоджуюся, Степан Степановичем, на рахунок того, що впливають, ну, будемо так називати, не зовсім футбольні фактори. Тобто команди гранди випускають другі склади на цей турнір. Ви розумієте, навіть в пізніх раундах плей-офф, тобто у півфіналі, ну, звичайно, у фіналі вже виходять самі кращі, як минулого року Челсі виграло у Бенфіки. Однак до того Челсі фактично, ну, таким, скажімо, не другим складом, а півторашним, так? Півторашним складом дійшов до фіналу Ліги Європи, вибачте, і переміг в цьому турнірі. Тобто дуже важко прогнозувати на рахунок цього турніру. І все ж таки від Ліги Чемпіонів, Ліги Європи, без сумніву, ми переходимо до української прем'єр-ліги. І розпочнемо із п'ятірки кращих команд, які розмістились у турнірній таблиці. А наскільки заслужено вони там? Ви знаєте, не менш простий чемпіонат України в цьому році порівняно з Лігою Європи та Лігою Чемпіонів. І не менш непередбачуваний. На жаль, ми маємо констатувати той факт, що у нас чемпіонат України цього року видається безпрецедентним в плані, я би сказав, кустурбатості якоїсь. Так? До сих пір не маємо точної таблиці, як виглядають команди. До сих пір не зняті очки з Арсеналу офіційно. Якщо вболівальник зараз зайде на сайт української прем'єр-ліги, він побачить в списку Арсенал, який вже не існує, і який там знаходиться на 14-й позиції, якщо мені пам'ять не зраджує. Я думаю, що наскільки справедливо? Ну, несподівано Динамо Київ в кінці кінців опинилося на другій позиції, так? Цілу осінь говорили про те, що Динамо втрачає очки. Динамо постійно знаходилося десь біля Одеського Чорноморця на п'ятому місці. Підсумку динамівці все-таки стали другими. Що стосується Шахтаря, то я ніколи не сумнівався, що Шахтар буде чемпіоном. Я можу говорити відверто, що український футбол настільки специфічний, що Шахтар ще буде чемпіоном довго. Ну, не знаю, наскільки довго. Буде багато, напевно, залежати від політичної кон'юнктури і так далі. Що стосується Металіста, ну, Степан Степанович вже сказав, проблема Металіста в тому, що ті гравці, які приходили в команду, яких запрошували під Лігу чемпіонів, просто втратили інтерес грати в чемпіонаті України. Це і говорить відверто головний тренер Маркевич, який, наприклад, такий футболіст, як Алехандро Гомес, це один з претендентів на поїздку в складі збірної Аргентини на чемпіонат світу, який прийшов з команди катання італійської команди і був лідером тієї команди. І він прийшов спеціально, ну, під Лігу чемпіонів це було придбання, і коли він побачив, що можна, скажімо так, заробляти непогані гроші, особливо не напружуватися при цьому, то перестав він грати. Але, звичайно, Маркевич – це не той тренер, який дозволяє собі такі виходки. Зовсім, ну, набридло, скажімо так, в Україні Сосі. От зараз ми читаємо того ж інтерв'ю Маркевич, який говорить, що головне завдання команди – це зберегти взимку Сосу, капітана команди Хосе Ернесто Сосу, який також прагне поїхати на чемпіонат світу, але я думаю, що йому головний тренер команди сказав, що ти або уїжджаєш з України і будеш грати в нормальній, серйозній команді, ним дуже сильно цікавиться Атлетико Мадрид. Чудова команда відкриття цього сезону європейського футбольного. Або ти заробляєш гроші і не їдеш на чемпіонат світу, або ти їдеш в нормальний чемпіонат і будеш грати на чемпіонаті світу. Ну і інші, і бразильці так же само, Шав'єр здав. І на превеликий жаль,
те, що ще металіст не мав тієї практики ігрової, до якої звикли футболісти. Металіст останніми роками грав постійно, ну, скажімо так, в англійському тижні, два матчі в тиждень. А так склався календар цього року, що металіст не грав місяць в листопаді. Ну, чи не місяць, щоб точно. Три тижні не грав футбол. Ну, це ненормально, ви розумієте, розгар сезону в країні, команда не грає три тижні футбол. І це повністю розхолодило футболістів. Вони втратили очки вдома з Чорноморцем, вони втратили очки на виїзді з Іллічівцем. І в інші матчі я вже відверто й не пам'ятаю. І команда таким чином з першого місця опинилася на третьому. Що стосується Дніпра, то ну, Дніпро – це вічно такий ображений клуб України, який говорить, що проти в нього заговор, що проти в нього судді і так далі. В принципі, доля правди в цьому є. І я думаю, що Дніпро насправді це Дніпро потрібно нам як вболівальникам шанувати цей клуб, тому що Дніпро – це базовий клуб збірної. Давайте пригадаємо про Руслана Ротаня, про Селізньова, про ну і багатьох футболістів, Коноплянку. Це базовий клуб збірної. Ну і Чорноморець п'ятий. Чорноморець, звичайно, це, як ми вже казали, головна несподіванка нашого чемпіонату і в чемпіонаті України, і в Єврокубках. Тут лише можна оплесками відзначити роботу Романа Григорчука. І все-таки я думаю, що Чорноморець побореться ще вище п'ятого місця. Доволі щільно розмістились команди у першій п'ятірці прем'єр-ліги. Отже, Шахтар 41 очко, по 36 мають Динамо та Металісти, відповідно по 35 Дніпропетровський, Дніпро та Одеський Чорноморець. А дуже багато було розмов, що саме у цьому сезоні все ж таки харківський Металіст ну, вперше повинен завоювати чемпіонське звання. Олександр був більш ніж переконаний ще перед стартом сезону, що не впустить це звання Донецький Шахтар. І все ж таки, гадаєте, настільки сильно вдарила оця Ліга чемпіонів, точніше, не участь харківського металіста у ній на ситуацію в українському футболі? Я, в принципі, це правда, що Сашко казав, це воно, в принципі, десь так і є, але є ще деякі нюанси, на які би зараз хотів звернути увагу наших телеглядачів. Я сподіваюся, ви не про фармацію будете говорити. Віталій, тут звернись, я знову ж таки досить нестандартно підійду до цього питання. Металіст ішов на першому місці. Ми всі це пам'ятаємо. Дніпро ішов другим. Так було. Шахтар третім був. До того часу все було спокійно, всі грали в футбол, проблем не було. Поки не розв'язалася футбольна війна між Дніпром і Металістом. Почали воювати. Там Дешленкович не має права, він вважається легіонером, не легіонером, треба заборонити грати. Потім це недіграний матч, інші там війна між ними вона точилася. Поки вони воювали між собою, вони лишилися треті-четверті. Шахтар і Динамо вони пішли вперед. Тобто я просто говорю дуже просту річ. Будь-яка війна, вона ні до чого хорошого не приводить. Це треба запам'ятати. Принаймні для її учасників. Це треба запам'ятати всім, до речі, про це, що я кажу. Це дійсно немаловажний фактор, який впливає на розподіл місць в чемпіонаті. А якщо говорити вже про самий футбол, то, скажімо так, за рівнем гри чотири команди, справді вони в нас рівні. Я вважаю, що у Чорноморця є, мабуть, найбільше бажання чогось досягти серед всіх команд, які першої п'ятірки. А за майстерністю вони трішки все-таки не дотягують. Це треба визнати і не знати, як воно буде надалі. Поки що вони грають через не можу. Як так довго можна грати, це буде видно. Це покаже час. Чи зможе Григорчук знайти ще якісь підсилення, тобто хоча б якийсь резерв, тому що і резервна лавочка не така довга, скажімо так, щоб то, що вони зробили, ну, пояснити важко, ніколи таке в футболі буває. Потім за це треба дуже розплачуватися серйозно за такі речі. І оце тільки мене стримує. Дніпро, Шахтар. Ну, Шахтар, я думаю, що повинен, навірно, скоріше поза конкуренцію. Як буде з Києвом? Мені дуже важко сказати, повірте мені. Тому що індивідуальності – це не команда. І вони можуть програти будь-яку гру, тому що ті ж, скажімо так, і Зорі, і Лічовцю, і не знаю кому, і Шахтарю, і так далі. Потім ми бачили їх перший тур тут навіть в Ужгороді 2-1.
це не було київське «Динамо», якого треба було боятися, будемо відвертими. Отже, наступна п'ятірка – «Зоря», «Ворскла», «Донецький Металург», «Маріупольський Лічівець» і, власне, «Луцька Волинь». Напевно, із цих п'яти клубів найбільше всіх приємному аспекті здивувала саме «Луганська Зоря», яка поки що знаходиться на шостій позиції, успішно бореться за Лігу Європи в наступному році. Усе ж таки, може вона увійти до п'ятірки кращих команд? Ну, відверто кажучи, я сумніваюся на рахунок Зорі. Не тому, що так, Зоря дійсно симпатична команда, яка показує такий бойовий український футбол. Взагалі, ці всі п'ять команд, які ви назвали, я більше того скажу, не лише ці п'ять, а всі інші, які вже йдуть далі, 11 команд, так? Всі команди приблизно одинакового рівня. Я думаю, Степан Степанович, ви зі мною погодитеся. Так, є десь якісь там нюанси, хтось сильніший, хтось там в якомусь епізоді, в якійсь грі провалив гру, хтось навпаки. Однак всі команди приблизно рівні, які йдуть далі. Особисто мене приємно вразила полтавська Ворскла. Там прийшов тренер новий, точніше не прийшов, він грав ще нещодавно за полтавську команду. Молодий тренер Василь Сачко, який перше очолив у своєму житті футбольний клуб професійний, відразу показав дуже непоганий футбол. Пам'ятаємо, що протягом сезону полтавчани йшли на п'ятому місці, і дуже прикро мені визнавати, що вони дуже легко перемогли в Ужгороді, що стало несподіванкою для мене. І я думаю, що скоріше за все ви праві, Зоря все-таки займе шосте місце, але найбільше мене радує Ворскла. На зв'язку є Віктор з обласного центру. Ми продовжимо потім обговорювати турнірну таблицю у період зимового міжсезоння. Добрий вечір. Ми слухаємо запитання чи теж коментар уже від вас. Добрий вечір. Віталій Анатолійович, я вам хочу що сказати. Така маленька ремарка. Наш футбольний оглядач, це пан Сабодос, експерт Степан, пан Сельменський, досить кваліфіковано, на високому рівні проаналізували всі перипетії вокруг наших клубів, ті, що в Єврокубках. І я хочу сказати, що, ви знаєте, дивлячись передачу Циганика, і от теперішня ця передача, зараз відбувається, то та на центральному телебаченні, то Циганика, вона ніяка. Там не можна нічого почати, не можна нічого зрозуміти, про що вони говорять, що вони там все саме. Наші футбольні знавці досить кваліфіковано на високому рівні все розклали по полочки. Навіть людина не футбольна, не розуміється, десь там бачила проїжджаючи в Львові стадіон СКА, то вона з цієї передачі, ну, відчає за себе для чогось. І дякую вам за коментар. Добре, що хоч завдяки футбольним експертам програми «Час футболу» наша регіональна, ваша улюблена програма переграє за рейтингом центральні телеканали, а вже ведучий, який якого маємо, такого маємо. Отже, переходимо до нижньої шістки команд. Львівські «Карпати» знаходяться на 11-й позиції. Команда, яку очолює екс-тренер Ужгородської «Верли» Олександр Савидов, також є, напевно, несподіванкою у цьогорічному чемпіонаті Олександр Савидов, який дозволив грати молодим гравцям. Олександр Савидов, який справді показав дух і майстерність львівських «Карпат», що ми, власне, не бачили у попередніх сезонах. Ну, ми, Віталій, в цій студії вже про це говорили, так, про «Карпати». Те, що просто мені здається, «Карпати», ну, дійсно, вони зайняли дуже високе місце і для них. Перед «Карпатами» цього сезону не стояло жодне завдання, крім виліту. «Карпати», як ми пам'ятаємо, влітку виставили на трансфер весь склад, 22 футболісти. Прийшли нові молоді футболісти, прийшли футболісти з Кривбасу, Криворізьку, які були готові на зниження заробітної плати, їм просто нікуди було дітися. От із цих от молодих львівських виконавців і більш досвідчених футболістів, яких Свідов запросив, була сформована доволі непогана команда, яка давала бій в кожному матчі, яка перемогла «Шахтар», до речі. І ну, особисто мені приємно, що екс-наставник Ужгородської «Говерли» зумів в такий швидкий термін побудувати, в принципі, непогану команду. Ну, я думаю, що у «Карпат» не виникне проблем з вилітом. Я вибачаюся, я просто хочу сказати ще кілька речей. Мабуть, не всі добре знають. Там не все так просто. Тут по цьому. Ми кажемо, да, чудово виступають «Карпати», вони борються і так далі. Ну, не треба забувати, що у складі «Карпат» сьогодні виступають 6 гравців Дніпропетровського «Дніпра».
Це готові футболісти, які прийшли. І, до речі, Карпати не платять їм зарплату жодну копійку. Вони дістають свою заробітну плату у Дніпропетровську, а грають у Карпатах. Тобто тут ситуація 6 нових гравців, до них там 2-3 лишилися, 2-3 тільки додали молодих. І практично ця команда, вона зіграна, тому що 6 гравців вони зіграні, вони знають один одного. Не так вже із чистого листа Карпати починають. Так що я би не сказав, що там чисто галицький дух саме в тій команді. Там воно навпіли з Дніпропетровськими. Я собі дозволю додати до цього. Знаєте, Степан Спадович, якщо ми будемо з вами розвивати і далі цю тему, то нас, напевно, дійсно про нас заговорить вся Україна в нехорошому вже плані, тому що насправді, на жаль, український футбол, якщо вже говорити про це, ну, він такий трохи клановий, так? Є там, ну, навіть, ну, чого гріха таїти, давайте говорити про телевізійні пули. Ну, це ненормально, щоб у футбольній країні було два телевізійні пули. Ось по цим пулам видно, хто з ким, вибачте, грає і як. Ну, точніше, воює. Так, воює. Так, є пул каналу 2+2, до якого належать Карпати, Дніпро, Динамо, Металіст, який там трохи так боком, Волинь, Луцька, так? І є пул всіх інших, де головний, звичайно, Шахтар, будемо говорити відверто. Ну, і в тому числі і наша Говерла туди ходить, хоча я нічого не хочу сказати поганого про Говерлу, насправді. І ну, в цьому проблема нашого футболу, тому що так, Дніпро здає в оренду гравців не лише Карпатам, Дніпро здавало в оренду гравців гравцям Кривбасу, якого вже не існує, Арсеналу київського, який також почили. Висновок такий, хто грає з оренди Дніпропетровського Дніпро в іншому клубі, той клуб обов'язково розпадеться. Ну, або не випадає всяко. Ну, ви знаєте, що офіційно, ну, як мені відомо, я сьогодні читав новини в інтернеті футбольні, Карпати поки заявили, що вони, як ви знаєте, зараз було зірване вибори президента української прем'єр-ліги. Карпати офіційно на своєму сайті повідомили, що вони не хочуть брати участь більше в чемпіонаті України під назвою «Українська прем'єр-ліга». І зараз говориться про те, що Карпати можуть знятися з турніру. Тому що вони не визнають легітимність української прем'єр-ліги як органу, який не виконує свої функції та завдання. Я назвав тільки невеличкий приклад війни Металіста і Дніпра, а це боком вийшло двом клубам. Якщо там долучаться ще до того, хочуть воювати і Карпати, а вони, то це буде на руку Ужгородській Говерлі. Це буде на руку Ужгородській Говерлі і на велику шкоду українському футболу. Так. Отже, давайте жити дружно, так, як казав Кіт Леопольд. Далі, шановне панство, розмістились на 12-й позиції, відповідно, Севастополь, Ужгородська Говерла 13-та, про неї ми трохи згодом поговоримо, Сімферопольська Таврія, як не дивно, ви зауважували, а це дійсно факт, на 15-й позиції знаходиться Севастополь, власне, і 16-ту Запорізький Металург. Приємно здивувала команда Севастополя, хоча за підбором гравців вона би могла бути не 12-ю у українській прем'єр-лізі. Ви знаєте, Віталій, я думаю, що Севастополь все-таки більш неприємно здивував, тому що ви дійсно говорите за фінансовим потенціалом. До початку сезону ця команда вважалася, ну, десь так, на рівні Металурга Донецького, так, це твердий середняк чемпіонату України, навіть вище, ніж середняк. Верхня частина, так. Всі прогнозували те, що Севастополь відразу з першої ліги буде, ну, так, на місці 7-му, 8-му, 6-му. Над Севастополем, ну, якісь такі незрозумілі чутки, раптово виявляється в листопаді, що там футболісти вже 3 місяці зарплатню не отримують. Так все візуально виглядало прекрасно, там доволі хороші футболісти, так, той же Маріус Лівандовський, в якого зарплатня по чуткам була десь на рівні 1 мільйон євро, ви уявіть собі, це гравець, який грає в команді з середини чемпіонату України. Ну, я не знаю, хто йому там платив зарплату, чи то Шахтар по договору, чи то Севастополь. Ну, до чого я веду? Що раптово виявляється, що в Севастополя серйозні фінансові проблеми, які, як вони з'явилися, так же швидко все керівництво команди спростувало. Зараз думаю, що для Севастополя головне знайти головного тренера. Особисто для мене несподіванкою було те, що після відходу Кононова в Краснодар керівництво команди довірилося недосвідченому тренеру Геннадію Орбу, який також вперше прийняв команду, як Сачко Василь, про якого ми згадували. І Орбу, в принципі, ну, можна сказати, не виконав те завдання, яке стояло перед командою.
Ну, що стосується Таврії і Металурга Запорізького, то, напевно, для нас, як закарпатських вболівальників, втішить їхні місця. Хоча Таврія, я гадаю, після зимового міжсезоння не буде так радувати закарпатського вболівальника, натомість порадує вже сімферопольця. Абсолютно з вами погоджуюсь. Я думаю, що Таврія, на Таврію чекає серйозне підсилення, тому що насправді в команди фінанси не такі, щоб вилітати прямо з прем'єр-ліги. Команда буде підсилюватися. Зараз знялося вето, тобто закон, який забороняв Таврії реєструвати нових гравців, і команда може купляти нових гравців. І, в принципі, Таврія, молодець грецький наставник, тому що не пав духом, і справді з'явилися футболісти молоді, як в Карпатах. От футболіст Ярчук грав проти Ужгорода 94-го року народження, і багато інших. Тобто новому тренеру нічого не доводилося робити, як довіритися молодим українським футболістам. І для українського футболу це лише плюс. Плюс великий. Я би хотів додати зараз до того, що яка проблема Таврії на сьогоднішній день? Наше щастя, що ми з Таврією вже зіграли обидва матчі. Так, ми там здобули 6 очок, і ми вже спокійно дивимося на гру Таврії з боку. Перше. Друге. Таврії ще попереду. Дуже, дуже важкі матчі, навіть якщо вони підсиляться, поставити гру буде не так просто відразу. А вони ще грають всі свої складні матчі з лідерами попереду у них. Їм буде дуже складно вийти з того. Можливо, Карпати знімуться, то тоді вони залишаться, скажімо так, у чемпіонаті. Якщо ми говорили про Севастополь, якщо це не просто так, от ми зараз цю тему підняли, що подивимося в турнірну таблицю, то Севастополь найбільше голів пропустив. Ця команда пропустила більше Таврії, більше Арсенала, більше Запоріжжя, більше Ужгорода. Арсенал вже просто не пропускає. Так, мова навіть не про той йде. Що там видно, не все гаразд, якщо команда так багато пропускає. Тобто, я думаю, що вона буде не дійсно, що нас обіграли тут 2-1, причому по грі обіграли. Ми цей матч були взагалі нульовий Ужгород. Я думаю, що у підсумку вони будуть нижче Ужгорода у турнірній таблиці. На щастя для Сімферопольської Таврії не те, що ми виграли у київського Арсенала, а те, що київський Арсенал знявся і, відповідно, з нас знімуть настільки необхідні на вагу золота 3 очки, тому що усі команди, які знаходяться позаду нас у турнірній таблиці, не зуміли переграти київський Арсенал. Все ж таки, все зрозуміло з турнірною таблицею. Не все зрозуміло з Ужгородською Говерлою. Чули ми від В'ячеслава Вікторовича Грозного, наставника головної команди краю, що у період зимового міжсезоння відбудуться суттєві зміни. І стосуватимуться вони насамперед легіонерів. Поки що зрозуміло, він не хоче відкривати козирі. Хто покине команду, хто прийде, хоча знаємо, дуже багато гравців було на перегляді тільки за останні тижні. Все ж таки це піде на користь ужгородській команді. Хоча, з іншого боку, аби не повторилась стара трагедія, що у нас змінюється завжди кістяк. Ми не можемо награти той склад і в кінцевому результаті маємо проблеми. Хоча ліфт уже збудували, будемо сподіватися, у цьому сезоні не спустимося по ньому у першу лігу. Ви знаєте, Віталій, я не сумніваюся в тому, що В'ячеслав Вікторович настільки досвідчений тренер, що я впевнений в тому, що в Туреччину або чи то в Крим, де пройде перший збір за межами Закарпаття, поїдуть вже ті футболісти, які будуть складати той самий кістяк, про який ви згадували. Так, зараз в інтернеті ширяться чутки, що Говерла дійсно одна з перших почала, так би мовити, зимову трансферну кампанію. Стало відомо про те, що Говерла переглянула ледь не 30 футболістів з першої ліги, звичайно, прізвища поки не називаються. Щодо більш-менш відомих футболістів, то наразі говориться про Олега Герасимюка, це півзахисник Арсеналу, якого вже немає. Так? І я думаю, що Грозного цікавить не лише Герасимюк насправді з Арсеналу, тому що там дійсно вистачало кваліфікованих футболістів, просто інша справа їхні фінансові бажання, запроси. Так? І другий футболіст, який поки що наче би цікавий В'ячеслава Вікторовича, це Максим Фещук з Таврії, який став вільним агентом, досвідчений нападник. І я думаю, що, в принципі, цей футболіст підсилив би команду. Так, можливо, він би не був гравцем основи, тому що
Говерла знайшла дійсно класного нападаючого. Я говорю про Маріуса Нікулая, якого в Ужгороді дуже давно не було нападаючого такого рівня. Я думаю, що він був дуже непоганою зміною Фіщуку. Тим паче, що француз Леталек, як виявляється, може грати опорного півзахисника. Ніяк він, виявляється, не нападник. Так і два останні матчі Говерли він зіграв чудово, як на мене. На позиції опорного півзахисника. А в нас в команді лише два нападника – Нікулає і Леталек. Тому потрібно обов'язково ще одного форварда. Ваші прогнози, хто все ж таки з гравцями лінії нападу, півзахисту, зрозуміло, кого ми потребуємо? А кого все ж таки, на вашу думку, не потребує уже Ужгородська Говерла в особі В'ячеслава Вікторовича? Тобто, аналізуючи першу половину чемпіонату, хто недостойний, скажімо так, виступати в прем'єр-лізі за Ужгородську Говерлу? Ви знаєте, я все-таки не буду називати конкретні прізвища. По-перше, для мене іноді все-таки дивною була трансферна кампанія В'ячеслава Вікторовича і взагалі Говерли, тому що, наприклад, я вважаю, що, я як журналіст, так, вважаю, що Неманія Рніч, який був відправлений з команди, це все-таки футболіст рівня української прем'єр-ліги. Звичайно, є сильний Люлька, який сильніший, ніж Рніч, однозначно, на правому фланзі, але я вважаю, що от коли команди виникли проблеми на флангах і Орос, центральний захисник, грав зліва, то якраз в такій ситуації Рніч би дуже пригодився команді. Тому я не хочу називати конкретних прізвищ. По-перше, я думаю, я не маю права називати ці конкретні прізвища. Я думаю, що, можливо, ми не побачимо в команді Мірка Райчевича вже, який не потрапляв в основу в останніх матчах. І особисто для мене це доволі так неприємно, тому що я вважаю, що Райчевич став легендою Закарпаття, тому що він скільки 7 років віддав нашій чи 6 нашій команді. Думаю, більше на нього В'ячеслав Вікторович не розраховує. Можливо, хтось з захисників, той же Дандя Румун, покине команду. Можливо, хтось з воротарів. Я навіть читав в інтернеті десь, що Олександр Чурилов не задоволений своїм положенням в команді в ролі третього кіпера. Будемо бачити. Зараз конкретно, я думаю, можливо, навіть сам В'ячеслав Вікторович би не відповів на це запитання. Ви знаєте, в команді за ці осінні частини чемпіонату 28 ігор. Зіграло 18 ігор, 28 гравців. В принципі, 10 з них, якщо ми не дорахуємося, то це не буде великою втратою для Ужгорода, однозначно. Тому що більшість з них за рівнем гри не відповідають цьому рівню. В принципі, як на мене, оптимальний склад, я бачу, і в сьогоднішньому номері я роблячи аналіз, я його показав. Це моя, правда, думка особиста, але я думаю, що вона дуже сходиться із думкою наших вболівальників. Дуже цікава думка Грозного, яка пролунала буквально перед його від'їздом з Ужгорода на відпочинок, коли він від'їжджав у відпустку. Він сказав, що я хочу запропонувати агентам, які валом тягнуть сюди людей на збори, яких треба кормити, вести, проплачувати їм там готелі і так далі, а вони не стоять того, щоб з ними працювати, щоб вони приїжджали за рахунок агентів, які їх везуть. А ми будемо проплачувати тим, які залишаться в команді, ми компенсуємо агентам ті речі. Дуже логічно. Тобто, щоб ви не везли баласт, скажімо так, це перше. І друге, я знаю, що часу вже не так багато у нас, Віталій, я би хотів просто зараз торкнутися проблеми, яка є у нашій ужгородській команді, для вболівальників, які, можливо, не всі бачили. Проблема нашої команди, я вважаю, на сьогоднішній день, це все-таки проблема фізичної готовності. Не зумів все-таки до кінця, він непогано підтягнув фізичну готовність, але не до кінця. Коли ми подивилися, зробили аналіз гри команди, то починаючи після 15-ї хвилини, команда різко підсідала до кінця першого тайму. Ви розумієте, якщо ми програли другу 15-ту хвилинку першого тайму з 16-ї по 30-ту 3-5, то потім набрали обертів. То ми у останній 15 ми програли 1-7. Ми провалили це. Тобто, за рахунок чого? Ми виграли тільки першу 15-ту хвилинку, ми нічого зіграли 3-3. І останню ми виграли 4-2. І додатковий час ми виграли. Все інше ми програли. Тобто, є проблема 60 хвилин гри від 16-ї до 75-ї хвилини. Я вважаю, це серйозна проблема команди. Попри те, що український чемпіонат доволі потужний, це стосується прем'єр-ліги, маємо проблеми, звісно, в українському футболі. Свідченням цьому є і київський Арсенал. Ваша думка? З київським Арсеналом все зрозуміло. Нема команди більше у прем'єр-лізі. Поки не найвищий дивізіон українського чемпіонату одна чи дві команди?
Ну, вже однозначно офіційно було заявлено, що одна команда покине вищий дивізіон. Ну, Арсенал і ще хтось. Арсенал вже покинув. Ну, але ми бачимо, що його в турнірній таблиці, так? Ну, як так, не дивно. Бачимо. Ну, взагалі, Віталій, дуже болюча тема на рахунок взагалі українського футболу. Ну, звичайно, в інтернеті я читав про різні, так би мовити, теорії заговору, що це все робиться для того, щоб об'єднати два чемпіонати, український і російський, що багато клубів все-таки знаходяться на рівні смерті, скажімо так. Це говорить про той же Севастополь, та же Волинь, ті же Карпати. Постійні чутки циркулюються навколо цього. Я думаю, що футбол у нас буде український сильний, але я все-таки думаю, що наше керівництво футбольне прийде до того, що, як це не прикро говорити, українську прем'єр-лігу скоротять чи до 10, чи до 12 команд. Що буде дуже погано, до речі. Звичайно, тому що країна з такими територіями і з таким населенням, ну, просто не має права грати з таким низьким кількістю команд. До речі, команд, Олександр, я вважаю, що мене ніхто не переконає із даних, якими я володію. Просто в футбол мішалася політика, я би сказав. Абсолютно з вами погоджуюся. У цій ситуації. І просто в Коломойського рік тому назад десь притисли його бізнес. І він по одній команді знімає з чемпіонату, погрожуючи. От, так це було і Кривбаси була його команда, і Арсенал це була його команда. Їх вже просто нема. Ми не будемо говорити про політику, фінансові положення чи тих чи інших персон. Ми будемо говорити тільки про футбол і виключно про здоровий спосіб життя. Якщо в українському чемпіонаті проблеми є, як ми бачимо, навіть у рейтингу голосування. Олександр навіть посідає поки що тільки другу сходинку у конкурсі «Кращий спортсмен, футболіст Закарпаття 2013». Нагадуємо вам про голосування. Відеоанонс далі у нашій програмі. Уже традиційно в кінці року правління Міжнародної ради ВІЖЕ 3000, світовий центр ВІЖЕ, Закарпатська обласна телерадіокомпанія, телеканал ТЕСА-1, газети «Новини Закарпаття», «Закарпатська правда», «Срібна земля Фаст», «Карпат-Іга-СО» та «Спорттайм» проводять конкурс «Кращий спортсмен-футболіст Закарпаття-2013». Переможці визначатимуться у 5 номінаціях. Людина спорту Закарпаття-2013, кращий спортсмен, кращий тренер, людина футболу та кращий футболіст Закарпаття. Усі бажаючі мають змогу запропонувати кандидатури у згаданих 5 номінаціях, надіславши пропозицію на електронну пошту vije@rambler.ru або за поштовою адресою Закарпатська область, місто Берегово, вулиця Рожошкерт, 60. У кожній номінації лауреати нагороджуються призом Віже Спорт, а два номінанти – міжнародним нагрудним знаком Віже вже 3000. Ваші пропозиції приймаються до 24 грудня поточного року. Конкурс, нагадуємо, продовжиться до 15 січня. Отже, за згаданими адресами голосуйте за своїх улюбленців. Звісно, можете голосувати онлайн на сайті vije.org. Відрадно, що Степан Салманський після програми «Час футболу» тільки набирає обертів, тобто знаходиться на першій позиції у людині футболу. Я дякую Степану Салманському за кваліфіковані коментарі. Сьогодні дякую Олександру Сабадушу. Ну і, власне, шановні глядачі, на цьому, звісно, спортивний тиждень, як мінімум, на телеканалі ТЕСА-1 не закінчується. У п'ятницю на вас чекає одразу дві спортивні події. О 18:30 у спорткомплексі «Юність» відбудеться протистояння чемпіона України та бронзового призера гандболу у вищій лізі, відповідно, Ужгородських Карпат та Херсонської Дніпрянки. Цей матч ви зможете побачити у прямому ефірі програми телеканалу ТЕСА-1. Опісля закінчення матчу, якщо бути точним, о 21:00 рівно, ми будемо говорити у програмі про спорт, про змішані єдиноборства. Ну, а, власне, вперше в історії телеканалу ТЕСА-1 та й, певно, самого Закарпаття у суботу о 19:00 рівно ви зможете побачити міжнародний турнір, який проводиться під патронатом голови Закарпатської облдержадміністрації Олександра Ледиди під назвою «Битва на Золотій горі», де 24 кращі спортсмени у змішаних єдиноборствах проведуть 12 спарингів. Дивіться, телеканал ТЕСА-1 займається спортом і, зокрема, грайте у футбол. На все добре, хай вам щастить!